Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна. Вже майже рік я живу за кордоном. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну деякий час я була в Україні. І потім через 3 місяці поїхала мандрувати. Ця мандрівка затягнулася, і мій канал вже не можна назвати просто тревел-блогом, а це реально відео про моє життя, таке, як воно є, за кордоном. Отож, продовжуйте свій перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні в мене незвичайна вечеря, буду їсти суші. Прийшла для цього до парку, тому що суші замовила на виніс. Хотілося чогось такого незвичайного і справді засумувала за ролами. Знайшла заклад, де можна замовити суші з собою. І мене такий варіант влаштував, тому що погода спонукає проводити більше часу десь на природі. І я хочу поєднати смачненьке з приємним. Ось такий сет коштував 1800 лек, тобто 640 гривень. І я хочу спробувати, чи смачні тут суші, тому що в Північній Македонії, в Скоп'є, з цим була, скажімо так, проблемка. Отож, смачного мені. Куштуємо. Я вже спробувала один шматочок. Я вам скажу, нормально. Живемо. Не ніндзя суші, але рівень суші і так точно. Дивіться, який. Нормальний. Лайк. Справді смачно. Називалася доставка Суші Драгон. Гуляю у парку. Вийшла до озера. Тут, може, в не найкращому зараз стані. Лунає музика, то там українська діджейка сет дає. Я туди на вечірку не йду, а на озеро є ще час подивитися. І тут зона така для пікніків, тут місцеві сидять за столиками, годують комарів, як то кажуть. Міський парк справді дуже великий, він також є майданчиком спортивним, тут дуже багато велосипедистів, бігунів, людей, що приходять займатися спортом на майданчики, я зустріла. А також це місце розваг, знайшла також місце виступу нашої української діджейки. Вирішила сьогодні не ходити на той концерт, а так зі сторони поглянула, людей прийшло дуже багато. Мене більше цікавила сьогодні природа, просто побути серед людей, побути серед природи. І природа сама мене знайшла. В озері плавали ось такі дикі, великі качки, гуси. Я не дуже в цьому розуміюся, тому виправте в коментарях. А до парку, думаю, завітаю ще, тому що не встигла роздивитися тут все, настільки він великий, тут гуляти, не перегуляти. Гранд Парк Тірана. Знайшла тут парковий ось такий потяг City Train Albania. Квиточок купляється окремо у кабінці там, у кіоску. І на цю прогулянку не тільки з дітьми йдуть, а я бачу і дорослі. Ось окрема каса. А це маршрут і позначені всі зупинки та просто місця, де можна, певно, вийти. Вартість квитка 250 лек. Від 0 до 2 років безкоштовно. Відкрито з 10 ранку до 11 вечора. І прогулянка буде 25-30 хвилин. Вийшла на місток. Вперше тут гуляю і дуже цікаво пізнавати нові місця Албанії. Багатолюдно, сьогодні неділя. Колега по Ютубу.
і можна навіть побачити захід сонця сьогодні. Подаль бачу щось на скаут лунопарку. І треба піти геть з велосипедної доріжки. І, як виявилося, це зовсім і не міст. З однієї сторони озеро, з іншої сторони місто. Зона для прогулянок просто чудова. Вхід до лунопарку. Він там невеличкий. Колесо огляду, якісь каруселі. Я в цій частині міста вперше. Вона розбудовується, судячи з будівництв навколо. Такі собі місцеві позняки. У гарному їх прояві, звісно. А потім я побачила український прапор на будівлі біля Гранд Парку. Це зігріло моє серденько. Також зігрівалася смачними коктейлями в барі «Колоніал». Цей влог як яскраве зшите з клаптиків покривальце. Тут різні шматочки моїх днів зібрані. Знімаю я зараз менше і отак по шматочкам збираю ці кадри, щоб показати концентровано Тірану. Тут є коктейль з назвою «Про Київ», а я замовила пінаколаду, вона була тут справді смачна. І прийшовши сюди ще в наступний вечір, замовила «Рама 5». Це такий коктейль екзотичний з джином та бузиною. Такі вечори теж потрібні. Сьогодні 28 травня 2023 року, День Києва. Зараз я знаходжуся в столиці іншої країни, в іншій столиці і в іншій країні. Але ранок мій розпочався з прослуховування пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Розплакалася я, тому що часто саме цю пісню, звичайно, в День Києва слухала. Вона лунала звідусіль по радіо, а також в школі часто ставили. Якщо не помиляюся, то ця мелодія називалася «Київський вальс». Але я можу помилятися. І сьогодні такі ностальгічні нотки у мене були і всередині, і відповідно реакції фізичні, сльози були на обличчі теж. Сьогодні була важка ніч для України, для Києва, і мені о третій ночі за моїм часом писала мама. В Києві було 4 ранку, але там вся ніч була просто неймовірно нервовою, тяжкою, і це не перша така ніч, це яка вже за рахунком неможливо полічити, подібна ніч. Але саме перед Днем Києва рашисти вирішили привітати неймовірною кількістю шахідів. Було випущено більше ніж 50 цих літаючих драндулетів. І мені навіть складно уявити, що переживають люди, які знаходяться в Україні в цей час. Тому що ну, ми були з мамою на зв'язку, і спати нормально не можна, і нервувати постійно, то нервова система просто відмикнеться. І що робити, не зрозуміло. Але ми все витримаємо, Київ витримає, звісно, і я в це вірю. Часто гуляючи містом, я уявляю, якою могла б бути реакція моєї мами на певні речі, що тут трапляються. І так хочеться багато показати, тому, певно, і знімаю свої влоги, в першу чергу, для себе та своєї сім'ї, щоб показувати те, що бачу тут. І хочеться з собою привезти дуже багато, або надіслати якусь посилку. Не знаю, як це робити технічно, але трапляються такі приємні речі, що хотілося б подарувати близьким. Проте нової пошти тут нема, і передавати все це буде дуже дорого та й, напевно, складно. Тому фільмую різні яскраві дрібниці, щоб показати хоча б. І знов новий шматочок нового дня. Шукаю я для себе білу сукню літню і знайшла ось таку спідницю білу. Подумала, що варто її взяти, тому що спідницю можна міксувати з різними верхами.
сукнями поки не дуже складається, міряла, але щось не те. Тому все-таки придбала попередню спідницю, брала її в котоні, наче задоволена покупками. Дуже раптово, майже в центрі міста, я випадково знайшла місцевий речовий ринок. Зараз 4-та година дня, я так розумію, що він трошки закривається, але це ряди з одягом, в основному з одягом, з білизною. Мерси тут такі круті проїжджають. І ціни наче нормальні, на перший погляд. Цінники просто висять. Але єдине, що все типу з логотипами брендів, тому мені не дуже це подобається. Там всякі Gucci, а так якість нормальна. Я люблю ринки, вон Louis Vuitton. Просто якщо б не було лого всяких, можна було навіть щось і вибрати. Купа усього, просто що вже час закриття. Але я приємно здивована, може прийду якось сюди знову. Вони вже ховають капці всі. Бо тільки що була в котоні. Сказати, що дуже великий вибір в котоні, ні. Тут не гірше, аби не логотипу, ну на мій смак. І ось ринок закінчився, я виходжу на вулицю. Чудово. Отакі відкриття раптові. І вже ось така звичайна велика вулиця, інші магазини. То був такий ринок. Нормально. Тонкий зв'язок, що в мене є взагалі з Україною, це книги. Я прочитала книгу «Там, де співають раки». Це роман. Він від закордонної авторки. Проте перекладений українською мовою, я мала саме такий примірник. І як приємно читати книжки українською мовою, фізичні, яку тримаєш в руках, ту книжку. Це приємне дуже відчуття. І сам зміст цього роману, він мені відгукнувся надзвичайно болісно. Не буду спойлерити, я знаю, що фільм є за цим романом, я його ще не дивилася. Але книга, вона перегукувалася десь всередині з моєю внутрішньою маленькою дитиною. Там розповідалося про життя дівчинки, вона такий спосіб життя вела, як Мауглі. І ця книга, вона про самотність, самостійність і багато спільного зі своїм життям зараз я відчула. Звісно, що це порівняння, воно дуже таке умовне, тому що ну, я не в природі дикій виживаю, але це більше про психологічний стан. Воно мені так було близько. Книга дуже чудова. Я зараз намагаюся в Тірані виміняти цю книгу на іншу книгу українською мовою. Спочатку хотіла подарувати, а потім думаю, я хочу ще книжку якусь українську, де мені її тут дістати. То дала об'яву, хочу саме виміняти. І вже є там пропозиція, як цей обмін я зроблю, якщо все вийде, то покажу вам, яку наступну книжку я буду мати українською мовою. Саме за кордоном такі прості речі, вони не завжди доступні. Звісно, тут є міська бібліотека, можливо, навіть в ній є книжки українською, але це ж треба піти до неї, там щось записатися, дізнатися всі умови, чи взагалі там є книжки українською. Я знаю, що в Македонії відкрили в бібліотеці поличку українською мовою, але які там книжки, я теж не знаю. Але тут зараз наразі просто з людьми намагаюся сконектитися з цього приводу, і це теж цікава така пригода. Завітала в красиве кафе випити кави. У мене зараз саме час, 4-та година дня. Дивлюся на український прапор, що розвивається. І прийшла ось такий заклад, називається він «Йогуртерія». Сьогодні буду пити каву, трошки себе в солодкому все ж таки не спеціально, але ограничиваю. За відчуттями. От прийшла саме випити каву. Розумію, що десерт не хочу. Але вони тут гарні. Тут є торт червоний оксамит. Можливо, якось спробую. Тут гарні ось такі стільці, гарна вітрина. І є макіяти 120 лек. Моя малесенька кава. Вдома, коли собі роблю, роблю в 10 разів більшу.
приємне місце. Чудовий вечір, сонечко сідає, багато людей, і мені приємно бути посеред них. Щодо цього каналу, є в мене певні думки, що треба перестати тягнути кота за його окрашенки, і, можливо, час відкрити мені новий канал, тому що відверто все погано зі статистикою тут. Раніше цей канал був іншою мовою, на іншу тематику. У мене було багато відео про закупи з китайських сайтів, також відео про косметику та красу. Я їх позакривала, але на них приходили люди, які чекають такий контент. Ну, може, вже не так і чекають, але вони підписувалися, і в стрічці їм цікаво бачити саме контент на згадані вище тематики. Після переходу мого каналу на українську, після мого нового способу життя, ситуація ще погіршилася з переглядами, тому що YouTube сам перестав просувати мій канал в рекомендованих. Можливо, це пов'язано з тим, що він не бачить інтересу саме підписників, тому не пропонує мій канал новим глядачам. І як блогер я почуваю себе погано, я почуваю себе невпевнено, я почуваю себе непотрібною, і я думаю, що це не тому, що мої відео настільки погані, мені хотілося б так думати, а я думаю просто, що це проблема у самому каналі. І багато хто має по декілька каналів, відкриває нові канали, і справи йдуть краще, тому що нові канали YouTube ліпше просуває. І вже давно ця думка є, просто що нічого не робила для цього. Зараз я хочу зробити перший крок, придумати назву для цього каналу. Щодо тематики, щоб ви розуміли, то це буде, ну, такий самий канал влогів, можливо, якось буду вдосконалювати інші формати, але це буде канал українською мовою про життя українки. Тобто ось така направленість буде. Просто на новому місці. І я ось хочу його якось назвати, тому що як корабель назвеш, так воно теж і буде. І зараз я хочу попросити вас свої варіанти придумати, написати їх, запропонувати в коментарях. Можливо, мене це надихне, справа піде скоріше. Тому що мені, такій людині, що має досить консервативні в чомусь погляди, дуже шкода залишати таке спокійне, затишне місце. Я ж розумію, що, ну, це не справа, що там кожен влог з такою важкістю набирає якихось там 200 переглядів. Я ж розумію, що це не мій дах, що є перспективи і, ну, треба щось робити для цього. Але мені так зручно в цьому теплому гніздечку на своєму каналі улюбленому, і я так це все повільно роблю. Тому зараз вже ось почнемо з назви. Я думаю, що це буде такий перший крок до чогось нового, і це добре. Тому що вже рік я в мандрівках, коли тільки від'їжджала з України, я думала, що це буде дихання для мого каналу, зокрема, тому що будуть відео з мандрів, і, ну, я думала, що це буде цікаво, і люди будуть дивитися. І ось пройшов вже рік, не дивляться. Тому, так, можливо, треба було б щось змінювати в відео, але я хочу змінити, напевно, що канал. Мені подобається той формат, який я обрала, міксувати відео саме так, як я це роблю. І я розумію, що на кожного блогера таки знайдеться свій глядач. Але потрібно, щоб платформа теж допомагала та просувала. Тому що більша частина успіху у блогерів – це саме алгоритми YouTube, які пропонують це відео новим глядачам. Ось, тому плани ось такі, придумати назву для нового каналу і зняти туди перше відео. З вас я запрошу, це не буде секретом, просто що, можливо, переїду. Я вперше запікатиму скумбрію. Раніше саме цю рибу не запікала. Придумала готувати її зі шпинатом, цибулою та помідорами. І, звісно, на цьому етапі варто додати кислоти, цитруса, лимону або лайму, як в моєму випадку лайм.
І поставлю її у духовку, думаю, що хвилин на 40-50. Вона готується довше, ніж дорада або морський окунь. Ну що, рибка готова, 45 хвилин, останні 15 хвилин приготування вона була без фольги. І я бачу, що вже запіклася повністю, перекладу її на тарілку, гарно сервірую. І ось така рибинка буде на вечерю. Зараз хочу передати вітання всім українцям черговий раз, надіслати свої слова підтримки, обійми свої щирі. Я знаю, що ви переживаєте. Справді, як би це не звучало, я відчуваю. Я досить така емпатична людина. І навіть якщо не тут, все не там, я все одно здогадуюсь і знаю, як воно, бо частково переживала все це теж в Україні. Тому обіймаю кожного, бажаю сил, бажаю триматися вперед, до перемоги йти. І все вийде, все в нас вийде. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо Україну, підтримуємо Збройні Сили, віримо в них, і все буде добре.